Вітаю вас в нашій програмі, професоре Кларк. Дякую, радий бути разом із вами. Розпочнімо обговорення з морського театру бойових дій в Україні. За останні 4 місяці 1/5 російського Чорноморського флоту знищили ЗСУ. На вашу думку, які коротко- та довгострокові наслідки цього для російської армії? Короткострокові – це те, що Чорноморський флот Росії вже не може безпечно пересуватися західною частиною Чорного моря, зокрема, будь-де на захід від Криму. До того ж, основна база російського флоту у Севастополі зараз фактично не може функціонувати. А там, до речі, ремонтують більшість кораблів російського флоту. Короткостроковий наслідок цього і те, що Чорноморський флот відкинуто з західної частини Чорного моря. Крім цього, Крим вже не може бути так званою морською базою для Росії, зокрема в південно-західній та південно-східній частині, як це було раніше. Ми продовжуємо наголошувати, що це велика перемога української армії, яка фактично не має власного флоту. Україна володіє лише невеликими патрульними човнами, але протистоїть великій морській силі. Втім, Україні вдалося здобути цю перемогу над російським Чорноморським флотом. Це велика тактична перемога. А от зі стратегічної точки зору, це дозволило Україні відкрити морський коридор для суден, які вирушають з Одеси, Чорноморська та інших великих портів на південно-західному узбережжі. Цей морський коридор завширшки у 100 миль. Він проходить вздовж узбережжя України, Румунії та допомагає керувати судна до протоки Босфор. Це зменшує тиск на експорт та імпорт України. Це велика стратегічна перевага. Ще одним елементом тактичної перемоги є те, що це дозволяє тиснути на Крим. Загалом, насамперед, зі стратегічної точки зору, Україні потрібно звільнити всі території, які були окуповані Росією з 2014 року. Це нелегке завдання, але впевнений в тому, що врешті-решт це вдасться зробити. Втім, найважливіше поточне стратегічне завдання – тиск на Крим. Це впливає у першу чергу на можливості Росії здійснювати постачання для своїх військ по сухопутному коридору, який проходить з Донбасу до Криму. Все це велика стратегічна поразка для Росії. Зокрема, особисто для Путіна, який так багато інвестував у захоплення Криму з 2014 року. Крім цього, це має великий вплив на формування суспільних настроїв в Росії. Це показує, що ця війна, яка мала на меті розширення території Росії, призвела до зменшення кількості територій, які Росія контролювала до 24 лютого 2022 року. Україна успішно знищила російський десантний корабель «Новочеркаськ», використовуючи британські крилаті ракети «Storm Shadow». Чому російський флот такий вразливий до цих ракет? Є декілька причин. По-перше, ракета «Storm Shadow» чи французький еквівалент «Скальп». Якщо ці ракети використовуються належним чином, тоді дуже складно від них захиститися. Це дуже потужна зброя, швидкісна та наносить велике ураження. Російському Чорноморському флоту потрібен кращий захист від цих ракет. Ось, наприклад, вони втратили свій флагман «Москву». Тоді проблема була не в поганому командуванні, а в поганому захисті від цих ракет. Звісно, росіяни вивчили для себе деякі уроки, але не всі. Вони вже втратили 3 десантні кораблі проєкту 775, які досить важливі не лише як десантні кораблі, а і як транспорт. Судна. Бо ж вони виконують і транспортні функції. І аж 3 таких судна вони втратили за останній рік. Загалом, всі морські судна вразливі до важких ракет, якщо
що ракеті вдається підійти досить близько. Якщо сучасна ракета Storm Shadow використовується з так званою ракетою Мальт, тоді ця ракета спантеличує ворожі радари та імітує, начебто летить багато ракет. Це все може ввести в оману ворожу оборону. Загально прийнята думка, що коли використовуються ракети Storm Shadow, вони використовуються у поєднанні з цими ракетами Мальт, і тому дуже складно захиститися від такої атаки. Звісно, загалом можна вберегтися від такої зброї. Але росіянам не вдається цього зробити. Я вважаю, що Україні потрібні також німецькі крилаті ракети «Таурус», якими володіє Німеччина, але поки зволікає з поставками цих ракет. Ракета «Таурус» далекобійна та навіть може бути важчою, ніж «Storm Shadow». Я вірю в те, що Німеччина врешті-решт надасть Україні ці ракети. Звісно, хотілося б, щоб це сталося вже. Якби Україна мала ці ракети ще 6 місяців тому, це суттєво вплинуло б на поточну ситуацію. Скільки часу знадобиться Росії, щоб замінити втрачені кораблі та особовий склад в Чорному морі? Росія могла б дуже швидко замінити втрачений флот, якби поповнила втрати за рахунок Тихоокеанського чи Північного флотів. Втім, Росія не може цього зробити, бо Туреччина контролює протоку Босфор. Туреччина, відповідно до Конвенції Монтре 1936 року, має право не дозволяти прохід через протоку військових суден будь-якої держави. Туреччина неодноразово заявляла про те, що будь-яке військове судно може вийти з Чорного моря, зокрема, українські чи російські кораблі. Але будь-які українські чи російські кораблі не можуть зайти до Чорного моря. Туреччина чітко виконує норми Конвенції Монтре, і це унеможливлює для Росії заміну втрачених суден та поповнення втрат. Якщо Туреччина раптом змінить свою позицію щодо цієї конвенції, тоді Росія зможе поповнити втрати досить швидко за рахунок Тихоокеанського чи Північного флотів. Втім, поки Росія не має змоги цього зробити. Видання «Політико» повідомляло, що адміністрація Байдена змінила свою політику щодо України, фокусуючись більше на обороні України та на можливих перемовинах з Росією. Чи відчуваєте ви зміну політики США? Не думаю, що відбулася зміна політики в адміністрації Байдена. Втім, саме зараз на Білий Дім тиснуть республіканці, які вимагають домовитися про припинення вогню в Україні. Думаю, адміністрація Байдена завжди вивчає таку можливість, але зазвичай через дослідження цього питання Білий Дім приходить до висновку, що це поки неможливо. Там вже неодноразово говорили про те, що складно вести перемовини з тим, хто намагається тебе вбити. Росіяни, Путін та люди навколо нього, зокрема Патрушев, дали зрозуміти, що хочуть знищити Україну, навіть у разі досягнення якогось компромісу. Всі ми розуміємо, що проведення перемовин саме зараз призведе до втрати Україною частини своїх територій. Ціль Росії – зробити ті території, які контролює Україна, повністю нежиттєздатними. Це правда. І багато російських делегатів, які брали участь у безпековому форумі Перської затоки в грудні, публічно говорили, що Росія готова домовитися, як мінімум, за рахунок повного контролю над Донбасом, сухопутним коридором та розширення сухопутного коридору до Одеси. Окрім цього, Росія не відмовляється від своєї цілі щодо створення маріонеткового уряду в Києві. Ось цього хоче Росія досягти як мінімум, зокрема, шляхом проведення перемовин. Неможливо проводити перемовини в той час, як Росія хоче знищити сусідню країну. To the destruction of a neighboring state. Оглянемо й внутрішню політику США. Чи очікуєте ви того, що Конгрес все ж таки затвердить фінансування для України?
Цей пакет передбачає допомогу Україні на 61 мільярд доларів. Загалом пакет фінансування становить 110 мільярдів доларів і передбачає допомогу Україні, Тайваню та сектору Гази. Зараз невідомо, чи Конгрес затвердить цей пакет. Я припускаю, що деякі частини з цього пакета можуть бути проголосовані окремо. Сполучені Штати можуть затвердити меншу версію такого пакета допомоги для України. Втім, буде нелегко проштовхнути це через обидві палати. Ще в грудні виглядало так, що вони мали б затвердити пакет допомоги. Втім, зараз поки не зрозуміло, чи буде ухвалено це рішення, бо більшість є в республіканців. Незважаючи на те, що більшість республіканців підтримують допомогу Україні, значна меншість, близько 1/3 сенаторів та члени Палати представників виступають проти цього через, на мою думку, дивні та нелогічні причини. Виступаючи проти цього, вони отримують право вето. Думаю, все йде до того, що ЄС натомість виділить Україні 50 мільярдів євро. І ЄС хоче це зробити, незважаючи на опозицію з боку прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Втім, можливо, не вийде виділити всі 50 мільярдів євро для України, а виділити кошти частинами у форматі траншів. Звісно, це не найкращий варіант для України, але він найкращий з наявних пропозицій на наступні 2-3 місяці. А чи зможе Європа компенсувати Україні відсутність допомоги з боку США? Хіба тільки в короткостроковій перспективі. Україні буде дуже важко вести боротьбу на полі бою на такому ж рівні, якщо США не будуть продовжувати підтримку. Все залежить від того, куди буде рухатися внутрішня політика США у наступні 2-3 місяці, зважаючи на наближення виборчих кампаній. Разом з тим, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден нещодавно досягнув значного успіху, адже зміг домовитися з республіканцями буквально за вихідні про затвердження федерального бюджету Сполучених Штатів. Це означає, що уряду США не загрожує так званий шатдаун. Обидві партії досягли згоди щодо цього. І, до речі, що до цього питання республіканці навіть пішли на невеликі поступки. Звісно, це прямо не впливає на допомогу Україні, але ця перемога Байдена у цій постійній битві проти республіканців щодо рівня фінансування уряду США. Втім, якщо уряд США припинить допомогу Україні, ЄС мусить подвоїти фінансування для України, щоб компенсувати американську підтримку. І хоч деякі європейські країни будуть готові до цього, думаю, згоди щодо цього питання буде важко досягти, зважаючи на поточні обставини. Це проблема, адже Європа загалом надзвичайно багата, тому не існує жодних виправдань для зволікання із виділенням допомоги Україні. Бюджет ЄС становить близько 100 мільярдів доларів. ЄС досить легко може виділити 100 мільярдів доларів на будь-який проєкт. Ось, наприклад, ЄС виділив на економічне відновлення після пандемії коронавірусу близько 300 мільярдів, а все для того, щоб знизити ціни на енергоносії під час минулої зими. ЄС може виділяти сотні мільярдів євро на будь-що, якщо ЄС дійсно хоче цього. Я вважаю, що ЄС має дійсно захотіти допомогти Україні, адже справа не тільки в Україні, а й в західному світі. Боротьба України – це боротьба нашої ери. Це боротьба за свободу у західному світі. Я завжди так казав, ще від початку цієї кризи. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Німеччина буде підтримувати Україну до перемоги. Чи зможе Європа зберегти поточний рівень безпекової допомоги та надавати її дійсно до останнього? Проблема полягає в тому, що поки ніхто не може сказати, коли буде це останнє. У цьому й складність. Якби літній контрнаступ був більш успішним, звісно, він не був повністю неуспішним, але не зміг досягти тих цілей, на які ми надіялися. Отже, якби контрнаступ дійсно був успішним, ми могли б тоді сказати, що ж, добре, це все має закінчитися за рік. Втім, зараз вже зрозуміло, що це не закінчиться за один рік. 2024
2024 рік буде роком консолідації. А от стратегічні зміни можуть відбутися у 2025 році чи навіть пізніше. Ця війна буде ще тривати деякий час. Думаю, у Києві це точно розуміють, як і в західних столицях. Це кидає екзистенційний виклик західним лідерам і викликає питання, якщо ця війна дійсно така важлива, як ви про це говорили, і якщо ви будете підтримувати Україну так, як ви про це говорили, тоді зобов'язання підтримувати Україну до самого кінця, це може бути справою не на півроку чи на рік, а справою на 2-3-4 роки або навіть і більше. Чи готові ви до цього? Політикам завжди легко робити заяви, бо слова дешеві. А от ведення реальної політики – це дорого і вимагає певних жертв. Тепер ЄС, Великобританію, Сполучені Штати та решту держав світу закликають піти на певні жертви. І коли я говорю про західний світ, до нього теж входить і Південна Корея, Японія, Тайвань. Усі ці країни надавали Україні допомогу тим чи іншим способом. Тут справа не тільки в Сполучених Штатах чи ЄС. Західний світ, принаймні в теорії, бачить важливість цієї війни. Разом з тим, зараз, у 2024 році, прийшов час піти на деякі жертви для того, щоб виконати наші обіцянки, які ми так легко давали протягом останніх 2 років. Якою ви бачите перемогу України? Якими мають бути наші військові цілі на цей рік? Україна має прагнути 3 речей. По-перше, слід ізолювати Крим. І, як я вже раніше зазначив, Крим слід зробити несприятливим місцем для російської армії і дуже некомфортним місцем проживання для 800 тисяч росіян, які там проживають та які колоніальним чином заселилися туди. Вони обрали це місце для життя, припускаючи, що Крим завжди буде контролювати Росія. Їм буде дуже некомфортно, якщо вдасться ізолювати Крим, зокрема, північно-західну, північно-східні частини та Керченську протоку. Дуже легко ізолювати Крим та зробити його некомфортним місцем для проживання та надто небезпечним місцем для російської армії. Ось це одна зі зрозумілих стратегічних цілей. Я вірю в те, що Україні вдасться цього досягти протягом 2024 року. Друга більш амбітна ціль – це відкидання російських військ до позицій, на яких вони були до 24 лютого 2022 року. Слід звільнити всі окуповані території, які були втрачені під час повномасштабної війни, яку розпочала Росія. Це якраз покаже провал путінської імперіалістичної стратегії. Це стане провалом, за який він та росіяни заплатять дуже високу ціну. І це стане великим плюсом для України. Звісно, це не дасть Україні всього, чого вона хоче. Втім, це стане показником провалу російської політики Путіна. І, незважаючи на те, що відбувається в Росії після цього, це вже буде не наша проблема, а проблема росіян. Якщо Путін зможе пережити це, то він переживе. Якщо не зможе, то не зможе. Наша західна політика не може визначатися з урахуванням страху того, а що ж може відбутися в Росії. Отже, другою ціллю має бути звільнення всіх окупованих територій з 2022 року. А от третьою ціллю має бути звільнення всіх територій, які були окуповані з 2014 року для відновлення кордонів України, які були у 1991 році, коли Україна проголосила свою незалежність, яка була визнана відповідно до міжнародного права у рамках ООН. Ось така має бути наша третя ціль. Звісно, залишається проблема щодо майбутнього Криму. Але це вже політично-технічна проблема. І щодо цього можна провести довгу міжнародну дискусію. Але якщо говорити про фізичний контроль над Кримом, якщо Україна зможе відновити контроль над всіма своїми територіями 1991 року, тоді на Заході будуть дуже задоволені цим. Звісно, попереду буде багато роботи з відбудови. Але для цього ми розглядаємо можливість конфіскації російських резервів, які становлять $300 мільярдів. Незважаючи на всі складнощі щодо їх використання, ці кошти мають бути використані на відбудову України.
Побачимо, як ще їх можна буде використати. Україна – це сучасна європейська держава з великим потенціалом. І саме в економічних інтересах Заходу дати Україні розуміння того, наскільки держава має великий потенціал. Як тільки закінчаться бойові дії, Україна стане чудовим місцем для інвестицій для підприємців, зокрема із Західної Європи. Вони зможуть заробити кошти та допомогти Україні усвідомити власний потенціал, адже Україна – це велика та важлива європейська держава поряд з іншими країнами з європейської сім'ї. West European state alongside the rest of our European family. Нещодавно Росія зазнала ударів по військових об'єктах у Білгородській області. Чи можуть такі удари наблизити закінчення війни? Не думаю. Щодо цього питання не можу погодитися з політикою Києва. Зазвичай Київ не заявляє про причетність до цього, але ми віримо, що це так. Думаю, за цими ударами стоїть дуже винахідливий Буданов. Я хвилююся через це, але не через те, що я вірю, що Білгород не заслуговує на такі удари. Дійсно, ведеться війна, а росіяни невибірково б'ють по цивільній інфраструктурі України. Тобто у мене немає якихось моральних пересторог щодо цього, але є політичні, бо таким чином Україна грає з вогнем. Справа в тому, що це створює моральні еквіваленти між тим, що роблять українці та росіяни. Проблема в тому, що через це західні лідери стурбовані. І це підтверджує путінські наративи про те, що начебто Росію атакує Захід. А саме те, що Україна атакує Росію, бо їй про це говорить Захід. Путін говорить, що Україна використовує західну зброю для цього, а це, звісно, брехня. Втім, різниця між українською і західною зброєю в деталях. І сама ідея підтримки путінського наративу, про який він бреше своєму народу, не сприймається позитивно у західних столицях. Крім цього, це може зменшити підтримку військових цілей Києва з боку західних столиць. Я розумію мотив таких атак. Але проведення їх – це нерозсудливо. Ці атаки не приведуть до кінця війни. Звісно, це показує Росію беззахисною країною. Це сором для Путіна. Втім, те, що він отримує від цих атак для своїх політичних наративів, є більшим за те, що він втрачає через ці приниження. Я побоююсь того, що в разі збільшення таких атак цього року рівень західної підтримки України може зменшитися, а не збільшитися. Президент Зеленський заявив, що деякі європейські розвідки почали оцінювати можливість атак на них з боку Росії. Attack from Russia on their soil. Яка ймовірність цього? У певному сенсі це вже відбулося. Росія вже атакувала нас кібератаками. Росія спробувала втрутитися у нашу енергетичну безпеку та у нашу критичну інфраструктуру. Пряма військова атака проти держави-члена НАТО поки не є такою ймовірною. Звісно, держави Балтії, Естонія, Латвія та Литва добре усвідомлюють таку можливість. Зокрема, Латвія та Естонія. А все через те, що в цих державах проживає значна кількість російської меншини, і їх можна проагітувати на щось. Більш ймовірною є атака на Молдову або спричинення якоїсь кризи у Молдові, зокрема з боку так званої Придністровської республіки, такої ж, як і так звані ЛДНР. Якщо Трансністрія повстане, Росія може здійснити вторгнення для того, щоб включити
включити Молдову у сферу свого впливу. І це було б досить корисно для росіян. Ще на початку війни ми думали про те, що це буде частиною стратегії, коли російські війська рухалися у напрямку Одеси. Зважаючи на те, що вони не дійшли до Одеси та не пройшли через Миколаїв, цей задум відійшов на другий план. Думаю, ймовірно те, що Росія продовжить підбурювати суспільство, втручаючись у вибори, які мають пройти у багатьох західних столицях. Вони вже перешкодили роботі нашої критичної інфраструктури. Вони завжди проводять кібератаки проти нас. Ймовірно, що російські війська можуть спробувати дестабілізувати Молдову та використати війська на Західних Балканах, де зараз загострюється криза через поведінку Росії щодо Сербії та Боснії. Ці питання дуже важливі для західних розвідок. І я впевнений у тому, що вони пильно стежать за цим. To Western intelligence agencies, and they look at it very carefully. І останнє запитання для вас. Нещодавно російська ракета зайшла у повітряний простір Польщі та повернулася до України. Цю інформацію підтвердила польська армія. Це випадковий інцидент чи певний сигнал від Кремля? Не думаю, що це була випадковість. Так, як і те, що ракети з Чорного моря літають над Молдовою та Румунією на шляху до України. Росіяни знають маршрути своїх ракет. І зазвичай ракети не сходять зі свого курсу. Я вважаю, що це військові дії. Не думаю, що вони надсилають нам сигнал, окрім того, що їм байдуже на те, що говорить решта світу. Вони ведуть цю кампанію проти України з цілеспрямованою нещадністю і жорстокістю. Не думаю, що вони зважають на те, якими виходять їх меседжі. Врешті-решт, кожної ночі на російському державному телебаченні вони погрожують скинути ядерні бомби на Західну Європу та знищити Велику Британію через те, що Британія – це один із найбільших прихильників України. Вони погрожують використати ядерні торпеди, які створять великі хвилі, щоб мали би змити британські острови та поховати всю країну. Вони роблять такі погрози, від яких застигає кров кожної ночі на російському телебаченні. Їм байдуже на те, що вони кажуть про Західну Європу. Це лише підтверджує, що коли ми маємо справу з Росією, то ми маємо справу з новою формою правління, і Росія вже не є сучасною європейською державою. Можливо, вона колись такою стане у майбутньому, якою була в минулому. Адже Росія – важлива країна, зокрема для європейської культури. Втім, та Росія, з якою ми маємо справу зараз, і будемо мати справу через 2-3 покоління, чинить так, що мало відрізняється від варварства. Дякую, професоре Кларк, за ваш час та підтримку України. Слава Україні!